наших молитов. Також хочу нагадати, що Господь казав: прийдіть до мене всі обтяжені, і я заспокою вас, говорить Господь. Людині потрібно прийти до Бога, який дуже сильно любить кожного з нас. Настільки сильно полюбив своє творіння, нас, людей, що він пішов на хрест, і він на хресті заплатив за кожного з нас. Він помер на хресті, він у третього дня воскрес, він є живий. І він чує наші молитви, коли ми взиваємо до нього і благаємо про допомогу, Бог чує. І багато є свідчень, коли розповідають наші військові, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Вони дуже багато свідчать, що не здатні мини і мини не взриваються. Прилітають снаряди, і вони не взриваються. Бог береже їх. Але, на превеликий жаль, є багато людей, хто загинув на цій проклятій війні. І в них є родичі, є жінки, дружини, є діти, є батьки, які потребують нашої молитовної підтримки. Молитесь, будь ласка, за них, щоб Бог їх потішив, їхні серця, щоб Бог дарував їм спокій, щоб Бог дарував їм своє потішення. Пусть Бог благословить. Молиться за наше військо, які сьогодні захищають нашу країну, які сьогодні наступають на це зло, яке прийшло в нашу країну, на цих загарбників і вбивців, які прийшли на Україну. Молиться за них, щоб контрнаступ, який розпочався, він був вдалим. І молиться за тих, хто сьогодні захищає. Дякую за увагу, пусть Бог вас рясно благословив. Господи, благослови місто Львів, благослови Україну, захисти. Благослови військових, хто сьогодні захищає нашу батьківщину. І даруй миру і спокій. І даруй, Господи, щоб Служба безпеки України виявляла колаборантів, предателів, і щоб їх там, де їм потрібно, щоб вони там і знаходилися. Прошу це в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім міцного здоров'я. Пусть Бог береже вас.